У зв'язку з ускладненням погодних умов, яке прогнозують на 25 листопада, у вигляді опадів дощу та мокрого снігу, також прогнозують зниження температури повітря. На дорогах області може утворюватися ожеледиця, тож, звертаючись до водіїв, хотілося б наголосити, що дотримуватись вимог правил дорожнього руху, загалом швидкісного режиму, не порушувати швидкісний режим, так як в подальшому це може призвести до дорожньо-транспортної пригоди, в яких саме гинуть і травмуються люди. Також слід подбати про свої автомобілі, про їхній технічний стан, встановити на свої транспортні засоби колеса з відповідним малюнком протектора, для того, щоб в подальшому ігнорування цих вимог не призвело до плачевних наслідків.